і вірне служіння своєму народу стануть прикладом якісних змін в усіх сферах суспільного життя. Це інші якісь професійні свята, навіть день міста, день оптера, день хіміка. Тоді була дійсно була вона. І хочеться зробити банальний вечір, про важливість. Ми всі розуміємо, що сьогодні вчитель – це інтелігент, це представник цієї інтелігенції. Перші ми перші, найбільше. І трошки з іншим настроєм, не з таким, як сьогодні. Був такий невеличкий, була невелика перерва, і сьогодні нас не було, щоб хтось загинув. Так вже хочеться, ну все, може все, може не буде. І знову почалося. Так що це також не треба все пережити. Дмитрієва Ольга Константинівна. Стороженко Алла Миколаївна, заступник директора ЖКХ. Будьба Алла Іванівна, вчитель фізики ліцею номер 3, авторська школа. Савчук Олександра Русланівна, вчитель початкових класів комунального закладу Сичарська гімназія. Скляренко Ліна Олександрівна, вихователь методист комунального закладу дошкільного освіти Пілярського святого Христа. Комунального закладу дошкільного освіти Павла Корчевського та Пілярського Андрія. Геннадія Шарикупова, Ольга Вікторівна, вчитель ліцею номер 1. Почесними грамотами Департаменту освіти і науки Одеської області. Плахотна Любов Онуфріївна, вчитель початкового класу ліцею номер 4, Вячеслава Чернова. Та виховання за вагомий внесок формування соціальної активності та виховання. Усач Діана Сергіївна, виховник рою веселі козачата ліцею номер 1. Поруч з дітьми, поруч з колективами, поруч з батьками і з
взагалі залишаєтесь поруч з нашим містом, з нашою громадою. Я дякую кожній і кожному за те, що ви навіть у важкі часи військового стану не полишаєте свого робочого місця. Ви продовжуєте виховувати, навчати наших дітей. Ви вкладаєте в них першочергово свою душу. Всі свої найкращі почуття, найщиріші емоції ви все передаєте дітям. Саме ви допомагаєте їм переживати важкі тривоги, вибухи, переживання і хвилювання за їхніх батьків. Пишаюсь і дякую. Дякую всім керівникам за те, що вони для мене особисто стали підтримкою. Не полишайте свого шляху. Розвивайтесь на цьому шляху. Залишайтесь поруч з тими, хто вам дорогий. Найкращих учнів, що
сміливців не бракувало в місті часи. Щороку ми вітаємо вчорашніх студентів, яких обрала для високого служіння вчительська доля. З кожним роком на нашому освітянському обрії з'являються нові зірки молодих вчителів. Для багатьох з вас я просто Аріна, ви мене дуже добре знаєте. І сьогодні мене запросили на цей захід, аби я сказала пару слів. А найголовніше, вона буде відвертою від чистого серця, як вони є. Тому історії про те, як я мріяла з дитинства бути вчителем, не буде. Для мене це завжди здавалося, що це надскладна робота. І що моя психіка не для цього. На моїй школі звільнилося місце педагога-організатора. І я, звісно, погодилася. Вже декілька років я працюю в цій школі, і для мене це велика честь працювати в школі, яку створив великий новатор, народний вчитель України Микола Петрович Гузик. І зараз я намагаюся передати все те, чому він мене навчив, дітям, яких вже навчаю я. Але зараз мені б хотілося ще висловити велику подяку Надії Валентинівні. Надія Валентинівна, дякую вам за те, що ви колись повірили в мене, дали мені шанс розкритися, і зараз я справді відчуваю себе на своєму місці. По-чесному сказати, я цього не знаю. Я ще з цим не зустрічалася. Знаю, що ви завжди мені допоможете.
Досить нещодавно працюю в школі, десь четвертий рік пішов. Тому мені дуже приємно взагалі, що мене відносять вже до складу працівників освіти. І для мене це кожен раз якийсь шок, типу, та ні, я ж співачка, ну куди? Але дуже приємно, що сьогодні на такий захід запросили мене і дали слово вітальне. Ну, дуже приємно, коли відмічають твою роботу і те, що ти робиш. Сьогодні ви зауважили, що це не мрія дитинства стати вчителем. Як сталося, що все ж таки ви вирішили, що пов'язати з цим життя? Я в школі працюю педагогом-організатором, і це дуже творча професія. Коли почався карантин, я була дуже розгублена, тому що роботи моєї як співачки просто не стало в якийсь момент. Грошей не було, і мені потрібно було щось робити, аби просто виживати, якось вигрібати. Я прийшла чисто випадково в школу свою, і мені сказали, а не хочеш до нас організатором? І якось воно так і пішло. Дуже випадково, все випадково. В потрібне місце, потрібний час, знаєте, я була там. Ну, не шкодуєте? Ні, звісно. Мені зараз дуже подобається моя робота. Тепер я ще й працюю вчителем з мистецтва, я вже веду класи. Да, мені дуже подобається, це класно. Але я її поєдную зі своєю творчою роботою також. Ми ж планували в школі завтра, попри скорочений день, там і все, хотіли робити благодійний ярмарок. А завтра, у нас жалоба в громаді, то ми його скасували. І воно, знаєте, дійсно, воно ніби і є, хочеться свята, а з іншого боку, ти весь час воно не так суперсвятково, як хотілося б, бо, власне, в нас є війна, і ми від цього ніяк не можемо подітися, правда? Але я думаю, коли війна закінчиться, ми прям будемо святкувати так гарно. А поки що? Поки що працюємо на перемогу, так. Це головне. Але я думаю, що ми принаймні хоч зібрались, поспілкувалися один на одного, подивилися. У нас немає на це так, щоб сказати, часу. Кожна школа в своєму, там, навіть не школа, і садочок, да, кожен в своєму якомусь такому, знаєте, як замкненому просторі, самі на собі, в своїх справах. А так ми побачили одне одного. Це приємно. Яким був цей рік? Якщо взяти від дня вчителя до дня вчителя, от плюс-мінус. Ой, у мене ж був вчитель року, тобто це був такий досвід, складний трохи. Але, рік, кожен рік він як рік, та, там ти... Нічого, нормально. Кожен рік діти ростуть, ти бачиш, вони приходять після літа, вони звільно підростають, одні йдуть, інші приходять.
Та нічого, нічого. Я собі думаю, що нам ще да, там ніч безсонна, все-все-все, але нам ще гріх жалітися, ну, насправді. Тому ми маємо бути супервдячними тим, хто робить для нас оцю щоденну таку роботу, якої ми, слава Богу, не бачимо, інколи чуємо. Ми їм дуже вдячні маємо бути. Ми маємо про них пам'ятати, ми маємо за них молитися, ми маємо їх підтримувати, якщо треба, фінансово, донатити і пам'ятати, тому що вони там заради нас, а ми тут заради них. Вони мають відчуватися плече. Нещодавно ми малювали, дітки малювали малюнки, писали листи до Дня захисників. Від Соловейків була ця ініціатива. І я думаю, що це дуже важливо. Ось ці діти мені кажуть, так нащо їм ті малюнки? Я кажу, діти, ви не розумієте, вони їх носять під броніком, в кишенях. Це так важливо для них відчувати. Так він же мене не знає, я кажу, так він відчуває твоє тепло. Що може бути важливіше? І ми писали листи, і вони мені кажуть, ми не знаємо, що писати. Я кажу, я буду теж писати. Ми сіли, всі гуртом писали. А вони кажуть, побачать наші помилки. Я кажу, ну повірте, це ну, не та історія. Настрій хороший. Я дуже довольна, що нас запросили сюди, у цей прекрасний будинок, де ми можемо напередодні нашого професійного свята, що нас можуть привітати. Я дуже вдячна своїм батькам, долі і творцю, що я стала вчителем. Колись, 51 рік тому, я за руки брала маленьких дітей і вела в храм науки. Навчала їх мудрості, читати і писати. А зараз я вже пішла на свій відпочинок. Хай працюють вже молоді. Сьогодні отримали нагороду за ветеранську працю, так скажімо, так? Да, приємно? Да, дуже приємно, дуже приємно. І ця нагорода буде завжди мені стояти серед моїх педагогічних книг і нагадувати, що я була колись вчителем. Після педучилища я зразу була направлена в школу, де колись треба було відпрацювати 3 роки. Після того я переїхала в Новобілярську школу, там пропрацювала 5 років. Звідти захотілося мені переїхати в першу школу. В першій школі я теж 5 років пропрацювала. І 37 років я пропрацювала у нашій прекрасній, в нашому прекрасному опорному ліцею номер 2. Дуже вдячна я нашому керівництву за все те, що вони роблять з ними дуже легко. В цілому, чесно вам скажу, я задоволена. Мені здається, свято вдалось. Завтра колективи будуть намагатись святкувати, але в такому мінімалістичному форматі у зв'язку з тим, що в громаді оголошено жалобу. Чому обрали саме цю локацію? Ну, ніби ми звикли вже, да, там Палац культури, кожного року ми там намагались зробити свято. Але цього року у зв'язку з тим, що тепер і Елада теж належить нашому комунальному закладу, то вирішили звернутись, і вони нам не відмовили. І мені ця локація дуже подобається, мені здається, це такий, знаєте, нотка шарму для педагогів, і мені здається, що вони достойні того, щоб відсвяткувати в гарних умовах. Звичайно, ми хотіли би зібрати всіх педагогів, але у нас їх дуже багато, і взагалі педагогічних працівників, це близько 1000 осіб на громаду. Всіх, звичайно, ми не зберемо, але в такому форматі мінімум ми сьогодні зібрались, людей привітали і особливо нагороджували тих, хто отримав грамоти за якісь заслуги. Тому, сподіваюсь, людям все сподобалось і свято вдалося. Скажіть, от багато розмов про реформу освіти, багато цього всього. Як от ви бачите колективи між собою? Оце, ну, їм потрібно буде звикати до нових умов. Як вони от між собою на таких заходах, можливо, обговорюють, можливо, от звикають вже до нових якихось реалій?
Ви знаєте, у нас в колективі, мені здається, присутня така здорова конкуренція між колективами, тому що особливо це відчутно в закладах загальної середньої освіти, школах, тому що кожна школа хоче показати кращий результат, і це ми всі бачимо. Але в будь-якому випадку вони між собою спілкуються між собою педагоги, спілкуються між собою технічні працівники. І я дуже сподіваюся, що все-таки з реформою ми один до одного станемо ближче. Ближче, тому що ми десь поміняються колективи, десь піде зміна вчительського складу. Тобто це, в принципі, передбачити неможливо, але дуже хочеться, щоб це пішло на користь нашій громаді в першу чергу. Зараз останнім часом і сьогодні ви не піднімали питання реформи освіти. Так, чому не хотіли псувати настрій святковий чи що? Розумієте, питання реформи взагалі воно для нашої громади, ви ж знаєте, яке бурні обговорення і деякі були і суперечки, тому в святковий день іноді, знаєте, не хочеться говорити про роботу. Навіть не про те, що суперечки, а все-таки свято має бути святом. І в свято в першу чергу потрібно дякувати. І дякувати людям за те, що вони є, за те, що вони працюють, за те, що вони в такий нелегкий час згуртовані, за те, що вони волонтерять, плетуть, печуть, збирають, організовують ярмарки. Взагалі за те, що вони сьогодні тут, в нашій громаді, і виховують надалі українців. А як ви визначали категорії, за якими будете нагороджувати? Це в управлінні освіти визначали? Дивіться, кожного року, на кінець навчального року, заклади нам подають претендентів, на їхню думку, претендентів на нагородження. І визначають, якими грамотами вони хотіли би нагородити цих людей. Зрозуміло, ми аналізуємо, дивимося, чи були у цієї людини нагороди, чи не було, якого рівня нагороди були. Тобто, якщо в людини вже, наприклад, районна грамота була, зрозуміло, що людина вже може претендувати на грамоту обласного департаменту і так далі. І вже виходячи з цього, формуємо загальне подання і визначаємо тих, хто буде нагороджений тими чи іншими відзнаками. Сьогодні це від міської ради, від управління освіти. Окремо відзначили ветеранів педагогічної праці і молодь. І молодих спеціалістів. Так, хочеться зазначити, що дуже приємно, що до нас приходить молодь творча, активна, тому що був період в Южницькій громаді, коли декілька років поспіль не було жодного молодого спеціаліста. Зараз вже декілька років, знову ж таки, поспіль у нас є молоді спеціалісти, чому не можна не радіти. І навіть сьогодні серед нагороджених було дуже багато молоді. Знову ж таки, я, наприклад, дуже з цього радію, тому що мають бути люди, які будуть зростати, за якими ми теж спостерігаємо, тому що вони в майбутньому замінять і заступників, і директорів, і працівників управління. Скажіть, чи є зараз нестача фахівців в садочках, школах, чи укомплектовані штати? Знаєте, ми викручуємось, як можемо, називається. Звичайно, у нас є нестача кадрів. У нас є проблема з педагогами іноземних мов, у нас є проблема з вчителями інформатики, фізики, хімії, тобто таких спеціалістів в громаді небагато. Але на сьогодні всі ті, хто є, вони повністю закривають потреби закладів освіти. В будь-якому випадку, якщо у нас з'являться спеціалісти, ми будемо тільки раді зустріти у своїй родині нового педагога.